У найромантичніший день року в українських рацах – бум. Тільки в нашій області за сьогодні одружилось 135 пар. З них п'ятеро скористались новою послугою «Шлюб за добу». Як святкували День закоханих дніпряни – дивіться в сюжеті. «Житем, тіамо, я люблю тебе». Слова кохання сьогодні лунають всіма мовами світу. Цього дня багато людей зізнаються у своїх почуттях та освічуються. Працівники РАЦу з самого ранку завалені роботою. Свято завжди дає якийсь пік та додатковий поштовх для прийняття рішення. У святковий день, тим паче символічний, день кохання, день закоханих, завжди більше трохи заяв та бажаючих відсвяткувати та відзначити це свято і бачити символічну дату у своєму свідоцтві, чи коли вони приймають рішення. Олександр та Марія разом вже 2 роки. День Святого Валентина для них можливість ще раз зізнатися одне одному у коханні, у романтичній атмосфері. Праздник искренности, наверное. Ну, в принципе, дата такая, которая приподнимает настроение, уделяешь внимание своей второй половинке. Там. То есть необычный день, в принципе, как бы в обед даже встретились в рабочее время, то есть, чтобы вместе провести, выпить кофе. Кохання сьогодні у Дніпрі говорило віршами українських поетів. Валентинки з цитатами Андруховича, Симоненка та Вінграновського роздавали усім перехожим. Українська мова – мелодична, поетична мова, і нею іноді найкраще виражити свої почуття, тим паче, коли це почуття кохання і до коханої людини. День Святого Валентина – це приємна можливість ще раз розповісти дорогим людям про свої почуття, подарувати валентинку, м'яку іграшку чи цукерки у формі сердечок. Олена Кузьменко, Гарі Вагнер, Євген Дрозд, Ігор Залюбовський. Деталі –